Вино та шампанське можуть знову подорожчати на 30% через досить низький урожай винограду в Україні. Виробники вже відчувають певний дефіцит сировини. Вино подорожає цього року. Вот. То есть этого мы можем ожидать там где-то, ну, начиная, наверное, с марта месяца. Вот. Ну, по крайней мере, после Нового года точно, не ранее. Это в связи с тем, что во всей, ну, не мире, конечно, вот, во всей Европе практически были какие-то неурожайные года, неурожайные сорта винограда, потому что, допустим, вот в Одесской области практически сорт винограда Мерло вообще нет. Проте святкових напоїв вистачить усім. Нестачу компенсують за рахунок імпорту. Водночас вартість вина та шампанського напередодні новорічних свят на 40-60% вища, ніж торік. Експерти зазначають, українцям до смаку дорожчі сорти алкогольних напоїв. Все більше людей в Україні посещають Європу, і тому все більше людей узнають таких напідків, як просека, як спуманте, фризанте, опять же таки, продажа иностранных игристых все растет. На мой взгляд, довольно прилично. 30 тисяч тонн винограду на одеські підприємства поставлять із Молдови. Відповідні угоди вже підписані між виноробами та виробниками виноматеріалів. Молдовська ціна – 15 центів за кілограм. Однак після розмитнення в Україні вона зростає до 41 цента. Якщо додати податки і перевести у національну валюту, виходить близько 3 гривень за кілограм винограду з транспортними витратами. Собівартість вже готового продукту на заводі первинного виробництва буде близько 6 гривень, говорять експерти. Если говорить о закупках каких-то виноматериалов из других стран, то тоже понятно, что сейчас очень много факторов, в первую очередь, конечно, экономических. За висока вартість на винну сировину завадила українським підприємствам повністю перекрити внутрішню нестачу товару. Цікаво, що подорожчання виноматеріалів – ініціатива саме української сторони. За даними Державної податкової адміністрації, за 8 місяців 2010-го обсяги виробництва виноградних вин в Україні збільшили на 62% порівняно з відповідним періодом минулого року. Також значно на 25% зріс експорт виноградних вин. За січень-серпень цього року коньяку виготовили на понад 1,5 мільйона декалітрів більше. Шампанського або ігристих вин – майже на 3 мільйони. На внутрішньому ринку винороби за минулий рік реалізували більше. Так, за перші 11 місяців 2010 року виробництво коньяку в Україні зросло майже на 10%, тобто до 3 мільйонів декалітрів. Разом з тим, за січень-серпень 2010-го на 2% зросли обсяги продажів ігристих вин – до майже 2,5 мільйонів. Виноградних вин – на 70%, до понад 22 мільйонів декалітрів.